18 травня день пам'яті жертв геноциду кримсько-татарського народу та день боротьби за права кримсько-татарського народу. У цей день 1944 року на території Автономної Республіки Крим прийшла кривава депортація кримських татар, протягом якої за кілька днів зі своїх домівок та рідної землі було вивезено понад 194 тисячі осіб. Таке примусове масове виселення призвело до загибелі тисяч кримських татар, були занапащені долі як окремих людей, так і знищені цілі родини. Цьогоріч відзначають 76-ту річницю трагедії.